Через зміни в законодавстві про публічні закупівлі правки внесуть до програми співфінансування для ОСББ та ЖБК. Ставка буде 25% замість 36%. Тендери бере на себе міськрада. Як працюватиме новий механізм, Юліана Каракаш вже знає. Будинком номер 3 на Донецькому шосе успішно керує Ірина Цукерман. За 5 років ОСББ оновила відмостки, замінили двері в приміщення для двірників та вікна у під'їздах. Більшу частину коштів будинок отримав від програми співфінансування. Нашему дому город дал больше 600 тысяч гривен за все эти годы. Это очень большая сумма денег, очень большая, которую мы бы в жизни никогда бы не потянули вот за эти несколько лет. За допомогою міської програми поточно відремонтували й 2 ліфти. На черзі ще один. Планируем, в общем-то, эти работы провести в этом году по программе софинансирования. Для этого нам нужно было собрать около 50 тысяч гривен. Мы их уже успешно, слава богу, собрали благодаря жильцам. Проте цьогоріч для Ірини Іванівни та інших голів ОСББ, чиї проекти потрапили до програми, умови на розпорядження міськими коштами змінились. Раніше договори з підрядником голови ОСББ укладали напряму. Зараз голова ОСББ повинна надати в управління міськради заявку на роботи. Далі підрядник бере участь у тендері управління міськради. У разі перемоги підписує пряму угоду з головою ОСББ. Мінімальний відсоток фінансів, який потрібно було внести ОСББ, складав 36%. Тепер відсотки фіксовані і зменшені – 25% для діючих ОСББ і 20% для новостворених. Многие председатели не могли себе позволить именно работать в этой программе только потому, что работая на основной работе, у них не хватало времени заниматься всей этой бюрократической процедурой. Это сложно. И самое главное, что далеко не все председатели и физически, и технически готовы играть тендеры. Що вони, в принципі, зможуть самостійно складати і говорити, які матеріали потрібні. З їхніх кошторисів, з їхніх слів подаємо заявки на відкриті торги, ніби вони можуть абсолютно контролювати всю якість. І так само контроль з сторони управління. Оновлена програма надасть змогу зекономити кошти ОСББ Ірини Цукерман. Замість 50 за ремонт ліфту заплатять близько 40 тисяч гривень. Юліана Каракаш, Роман Бондар, Андрій Сергєєв. Дніпро Ньюс.